Little, small, diminutive, miniature, minute, tiny. У значенні маленький ці синоніми розрізняються за додатковою характеристикою поняття, яке вони передають. Little має такі відцінки значення. Невелика, недостатня кількість чогось. Little learning – мало знань, недостатня кількість знань. Little money – мало грошей, недостатня кількість грошей. Невеликий ступінь або незначна кількість чогось. Little hope – мало надії. Little attention – погана увага. Незначна – мала тривалість чогось. Little voyage – коротка подорож. Незначність – неважливість чогось. Little nothings of life – дрібниці життя. Малий вік. Малі літа. Little children. Малі діти. Little, як означення до конкретних іменників, вказує не лише на фізичний розмір, а й передає емоційно-суб'єктивне ставлення того, хто говорить. A little book. Книжечка. A little house – будиночок. A little nose – носик. Тощо. Small – передає такі відцінки значення. Невеликий розмір або обсяг конкретних предметів, які можна виміряти і визначити їх розміри цифрами. A small box – мала коробка, малий ящик. A small yard – мале подвір'я. Невелика кількість або обмеженість чогось. A small group of people – мала група людей. Small wages – мала зарплата. Незначний щодо змісту або суспільного впливу чи значення. Small rain – малий дощ. Невеликий дощ. Small wonder – маленьке диво. Малий зріст когось або чогось. A small man. Невеликого зросту чоловік. A small tree. Мале дерево. Small та little можуть взаємозамінятися лише тоді, коли вживаються із значенням невеликого розміру і виконують атрибутивну функцію у звичайному неемоціональному реченні. Антоніми. Little – big, great. Small – антонім – large. Diminutive – означає маленький, мініатюрний. Miniature – означає мініатюрний, дуже маленький, маленького масштабу. Minute – дуже маленький. Дрібний. Воно також має значення докладний, детальний. Але це значення не є синонімічним іншим словам цього ряду, тому не береться тут до уваги. Tiny – мініатюрний, дуже маленький, малюсінький. Дякую за увагу.